День поля відзначили на Кіровоградщині. Відвідувачі мали можливість ознайомитись з агротехнічними та селекційними дослідженнями, сучасними сівалками місцевого виробництва та обмінятись досвідом. Очільники області відзначили найкращих фермерів та вручили їм подяки. У рамках заходу військовим передали 3 прожектори, що допоможуть долати окупанта у небі. Це наш традиційний захід. Захід проводиться на базі Інституту степу, присвячений особливостям збирання ранніх зернових і зернобобових. В рамках заходу дистриб'юторські компанії, виробники обладнання презентують свої напрацювання фермерам, сільськогосподарським підприємствам, відбуваються спілкування, поради, консультації, тобто таке безпосереднє спілкування, без якого жоден аграрій жити не може. Думаємо, як це все робити, щоб Україна була з хлібом. Це, я думаю, саме важливе питання, бо воно, вроді, якщо є забезпечено харчуванням, то це питання не виникає, а коли його нема, то це дуже важливо. Сьогодні ми придбали ліхтарики такі, які будуть у небі шукати оте зло, дрони, шахеди, і тоді легше їх уцілить військовим нашим.